Пан Юрій зі своєю мамою живе на вулиці Духновича, 99. Чоловік скаржиться, будинок потрібно терміново ремонтувати. Він в аварійному стані, щодня бояться за своє життя. Стіни сипляться, в подвалі катастрофа, там вода тече, стіни мокрі, плісні, то все йде, піднімається в квартиру. Через те, що у підвалі стоїть вода, утворюється грибок, який руйнує будинок ізсередини. Мати пана Юрія каже, за утримання будівлі платили завжди справно, та відновлення дочекатися ніяк не можуть. Жек нічого не хоче робити, все звалює на нас. Ми дуже багато років платили Жеку. Ну, комунальною було, теж нічого не робили. Нам вдалося поспілкуватися із начальником ІТВ-сервісу. За його словами, мешканці цього будинку боргують немалу суму їхньому підприємству. У нього заборгованість порядка 17 тисяч до нас при нарахуванні 1000. За словами Мирослава Боднаря, поточний ремонт там все ж проводили. Тим не менше, у минулому році з нашого подання там зроблений капітальний ремонт покрівлі. Там поставлені нові вхідні двері, під'їзні, пластикові. Минулого місяці там зверталися до нас зроблений капітальний, ну поточний, там не капітальний, поточний ремонт каналізаційної системи у підвалі. Ну, освітлення проводиться, але при такій заборгованості ми не можемо там зробити, ну, Бог знає, які роботи великі. Мешканці ж поверхівки у свою чергу нарікають на роботу комунальних служб і просять, аби на їхній будинок частіше звертали увагу.